все точно. Не. Навіть важко щось додати. Ну і так, дай Боже, що в кожному був такий портфоліо. Як успішний бізнесмен, причому за IT-індустрії, з цим таким професійним досвідом в крупних компаніях, реально крупних компаніях, раптом з перспективи кар'єрного росту, раптом повертається в Коломию, в рідне, але невелике провінційне місто. Ну, досить рідкісний випадок насправді. Більшість, як медом помазано, їдуть в столицю. Я теж так склалося, я народився в Коломиї, виріс і закінчив. У нас є такий економіко-правовий коледж в Коломиї, де бакалаврат економічної освіти є можливість здобути. Продовжуючи цю освіту, поїхав в Київський тривалий економічний університет, там закінчив магістратуру і залишився робити кар'єру. Насправді, як кожній молодій людині, хотілося великого міста, великих досягнень, великих можливостей, перспективи, великі перспективи. Але навіть за 10 років роботи розумієш одну річ, особливо коли вже в тебе сім'я, коли в тебе дружина, коли в мене дві донечки. Ти починаєш порівнювати зовсім інші речі. Насправді всіх грошей в цьому світі не заробиш, і в цьому сенсу нема. А якщо порівнювати екологічний стан, допустим, Києва і Коломиї, темп життя. Насправді велике місто, воно добре для масштабування якогось бізнесу, але там мало креативу. Маленькі міста, вони дають можливість в зовсім іншому темпі починати творити, креативити, щось створювати. І не знаю, я завжди був патріотом свого міста, і дві причини стали основою для повернення в Коломию. Перша тяжка причина сталася така ситуація. Мій батько помер від серцевого нападу раптово, і залишилася мама, бабуся сама в місті, плюс у мене дуже багато друзів було, і потрібно було комусь повертатися. Мій брат уже довший період часу живе в Німеччині і там теж одружився. І перед нами стояв вибір, кому простіше буде навіть повернутися до рідного міста. І друга причина – це все-таки можливість і виклик міняти місто. Тому що в будь-якому випадку легше міняти невеличке містечко, ніж зразу пробувати реалізовуватися в великому місті і змінювати велике місто. Ну і патріоти. Почни спочатку, то що називається. Ну. Так. Якщо я не помиляюсь, ви вже десь біля 5 років, як повернулися, так? Не тягне назад в Київ? Жодного разу, жодного дня я не пожалів, що повернувся в Коломию. Насправді, там залишились і друзі. Коли я виїхав, вони залишились тут. Родина. У мене дружина теж з Коломиї, тому мені це було зробити набагато простіше. Так. Чим така от Коломия особлива? Коломия це для мене не для мене не коломиянин, для тих, хто зараз не з Коломи. Чим вона така? Людьми приємними, там дуже багато класних людей. Біда тільки в тому, що вони всі хочуть звідти виїжджати через брак можливостей до самореалізації. Прекрасними пам'ятками архітектури, хоча їх і руйнують уже довший період часу, пробуючи забудовувати центр, чомусь всі пробують не автентичність зберігати, а рухаються до великих будівель в центрі. Музеєм писанки, який відомий насправді на всю Україну. Прекрасною природою, дуже смачною кухнею. Хорошими закладами. Якою дуже смачною кухнею? А мені ж цікаво стало, чим відрізняється коломийська кухня від решти, наприклад. Ну я би не сказав, що вона відрізняється. Це є західна кухня. І дуже, от коли до мене друзі приїжджають з Києва в Коломию, вони дивуються в першу чергу цінами. Тому що ну, якщо річ, в Києві піти в хороший ресторан і повечеряти там, і приїхати в Коломию смачніше, відчуття домашньої кухні, відчуття і дешевше. Ну, суміш Галицького з Гуцульською, в принципі, теж оточне близько там. А що з Коломиєю не так, крім того, що будують великі будинки? Чим вас Коломия от зараз напружує, скажімо?
Так, чесно, то ви так хвалите, коли ми люди прекрасні. Люди скрізь прекрасні, їда добра, їда скрізь. Ну, ви говорите банальні речі насправді. Що вам не подобається в Коломиї? Не подобається, як організована влада і як організована можливість для молоді. Її немає насправді. Так склалося історично, що були певні, я їх називаю, хлопці з 90-х, які свого часу розподілили сфери впливу, можливості, активи в місті. І насправді для того, щоб пробитися молодій людині, потрібно іти з кимось дружити, пробувати налагоджувати контактами насправді, ну, з цими групами впливу. Тобто класичний соціальний ліфт через кума і знайомого сусіда. Абсолютно вірно. Хоча за останні 5 років вдалося трошки посунути цю ситуацію, вдалося організувати Коломийську асоціацію підприємців, де зібрати уже тих людей, які повернулися з-за кордону або з великих міст, як я, і спробували відкрити якийсь свій невеличкий бізнес, їх організувати два форуми «Тренди локального бізнесу», які, між іншим, дуже сподобались. Навіть львів'яни до нас приїжджали, казали, що дуже на високому рівні було організовано, привезти сюди хороших тренерів по маркетингу, по юридичному напрямку, по економічному. І це трошки просунуло це вперед. Але є інша проблема. Насправді вона не тільки в Коломиї, я думаю, що вона в нашому регіоні – це розвиток бізнесу. Ми чомусь маємо маленький бізнес і дуже великий бізнес. А от середнього бізнесу, він умовно середній, тому що люди намагаються через механізм оптимізації якраз податків створювати підприємців. Якщо він виростає, він створює ще одного підприємця, кума, свата, брата, потім ще одного, ще одного, ще одного. І в результаті на надходження до бюджету немає того, яке би воно мало бути. І в основі цього лежить зневіра. Зневіра підприємців в тому, що ці кошти можуть якісно використовувати і правильно використовуються. Місто невеличко, всі всіх знають і нема розуміння, куди вони витрачаються. А от ви сказали, що от хлопці, пацани з 90-х, які розділили Коломию на сфери впливу, так і залишилося зараз це все? Ну, трішечки змінилося. Трішечки, так? Так, трішечки. Так? Так. Але наскільки суттєво, щоб показати, що є потенціал до росту, є потенціал для можливості самореалізації молоді і соціальних ліфтів якихось. Пряме запитання. У владі Коломийській зараз пацани з 90-х? Частково так. Вони не безпосередньо керують, але за кулісами. За кулісами. Мають сильний вплив. Ви є айтішник. Я собі думаю, Коломий невелике місто, ну відносно невелике, звичайно, що скільки там, 70 тисяч, вроді би, да? Ні, 60. 60, окей, 60. Тобто, середньо... Зараз ОТГ трошки збільшилося. Ну так, да, Франківську вже більше Барселони, кажуть, так що це... От. І як розвивається IT-індустрія в районному центрі? От, ваша от компанія Best Run Consulting, да, вона має хоч одного коломийського клієнта? Є один. О. В чому проблема? Це дорогий, в принципі, вид послуг по факту. Консалтинг. І маленькі міста не звикли платити великі гроші за інтелектуальні послуги. Угу. Ну так склалося. Типу, ти мені розказуєш, тобі за це гроші буду платити, бо гроші поставлю, і на цьому розійшлися. Але коли я 5 років назад повернувся в Коломию і от відкрив, бо я компанію відкрив в Києві, перша була філія, десь за рік до того, як повернувся до Коломиї, в якраз буремні 2014 році, де був сильний спад економіки. Але коли відкрив уже філію в Коломиї, мені стверджували, що взагалі тут немає людей навіть з ким працювати. Не говорячи про клієнтів, ну, бо клієнтів IT-індустрія дозволяє їх знаходити, ну, так, по всьому не світу. В Коломиї, навіть не в Україні, а й далі. Але казали, що немає спеціалістів, тому що молодь виїжджає. Хоча в Коломиї є два вузи спеціалізованих, які якраз готують тих спеціалістів, які необхідні для мого бізнесу. Це є економіко-правовий коледж
який працює економістів, бухгалтерів, людей з економічною освітою, і політехнологічний коледж, який готує програмістів. Це якраз от ці два, скажімо так, види спеціалістів, які необхідні. Які саме вам і потрібні, в принципі, так. І я зрозумів, що в цьому є потенціал росту, і я розумів ще одну річ. Якщо людина закінчує один або інший вуз і шукає себе, вона шукає найближчі міста – Франківськ, Львів, Київ. Перше, з чим вона стикається – це оплата квартири, десь потрібно жити. Життя по факту дорожче в Львові, в Києві, ніж в Коломиї. Ну, завжди. Абсолютно вірно. На порядок, і я це так називаю і пояснюю завжди навіть людей, які наймаю на роботу, що в тебе лишиться на кишеню, так? Коли ти отримаєш якусь велику зарплату, ти віддаш туди, ти віддаш туди, ти віддаш туди, і в тебе щось залишиться. Чи в тебе ще щось залишиться навіть ще, так? І я стараюся якраз рівень заробітних плат в Коломиї тримати на рівні оцього на кишеню, щоб лишалось так, як там. В перспективі я розумію, що вартість житла в Коломиї дешевша, ніж в Києві. Тут є родина, тут є друзі, тут недалеко до кордону або до Львова, до аеропорту, для того, щоб кудись поїхати. Тут гори, в які ти можеш поїхати в п'ятницю. Ну, прекрасно, з Коломиї годину йти вже в Верховині. Абсолютно там, вірно. Буковель поряд, який там їздять з Києва, спеціально добирається цілий день, а тут в рамках півтора години доступу. Коломия можна взагалі назвати містом дружнім до бізнесу? От ви створювали Коломийську асоціацію бізнесу. Через що? Для чого? В більшості так, більше для розвитку. Для майданчик на, був створений майданчик, де бізнес міг би комунікувати між собою. От більше для цього. Скоріше так, ніж ні. Як зреагували коломийські бізнесмени, коли ви створили цю асоціацію? Як у вас взагалі от? Ми взагалі дуже цікаво його створювали. Була група людей, десь 5 бізнесменів, з якими я спілкувався вже на протязі якогось періоду часу. Виникла така ідея, і далі крок за кроком ми запрошували інших бізнесменів, але попадали вони тільки через прийняття всіх решту вже існуючих членів команди. Ми обов'язково обговорювали, нам дуже важливо було, щоб в наше середовище не попали оці токсичні бізнесмени, які мають якийсь негативний бекграунд. Тобто має бути якась рекомендація? Абсолютно вірно. Двох чи у вас є служба безпеки, яка вивчає того, хто прийде? Коломия невеличке місто, всі один одного знають. Якщо я напряму не знаю людину, то я точно знаю людину, яка її знає через одну, двох людей, трьох людей. Були варіанти, коли відмовляли комусь? Як це вам, чи саме через ці причини, через токсичність, так, ви маєте на увазі? Абсолютно вірно, через токсичність. Як це робилося? Як від вас зрозуміти люди, що тут токсичність? Просто телефонувалося, що така-така ситуація, ми будуємо середовище цінностей, культивуємо прозорість бізнесу. У мене бізнес абсолютно білий, у мене зарплати в Коломиї. Це всіх дивує, люди не вірили, що так можна. При тому, що це не підприємець, це товариство з межної відповідальності, компанія. І відповідно... Тобто ви без ФОПів працюєте, так? Так, без ФОПів. Вороги маєте в Коломиї серед тих, кому відмовили, скажімо? Не сказав би. Люди прекрасно розуміють і... Я не заходжу на їхню середовищ інтересів, скажімо так, в їх простір інтересів. Тому що специфіка бізнесу моя, вона трошки інша, вона не має прямого клієнта в Коломиї. І люди, які доєднувалися, якраз розділяли ці цінності і старалися рухатися разом. Ця асоціація для тих бізнесменів, які об'єдналися, що воно дає, крім, скажімо, якихось консультацій спільних, обговорень, якихось проблем і так далі? Голос спільний може, я не знаю. Ми не розглядали її більше як голос, тому що місто дуже заполітизовано в різних напрямках, і опонувати владі агресивно в сенсу не було. Були завдання більше розвитку, більше досвідом поділитися і якось допомагати один одному в процесі діяльності. Ну, а які галузі можуть бути перспективні в Коломиї? Ну, туризм, наприклад, так. Що ще? Може бути туризм, але специфіка регіону якраз така, що турист надовго Коломиї не залишається, як правило, проїздом. І немає він можливості залишитися в першу чергу через слабку інфраструктуру готелів.
їх майже немає в Коломиї. Ну, вона щось не заточена під туризм взагалі, насправді, мені здається, крім музею писанки. Так, вони культивують, ні, чому є музей Гуцульщини. Ну так, музей Гуцульщини, однозначно. В нас є що в Коломиї подивитися, ми насправді зараз і готуємо проєкт, який дасть можливість побудувати такий одноденний маршрут для туриста, який проїздом через Коломию, того, щоб його хоча б на день, а завдання на 2-3 дні залишити в Коломиї, бо тому що це кошти, які можна... Ну, ті, що залишать гроші в Коломиї, я зрозумів, так. В основному це торгівля, якщо так розібратися, заклади харчування. От виходить розвивати IT-напрямок, і це хороший напрямок, бо він притягує кошти ззовні і дає можливість молоді не тікати з Коломиї, а залишатися тут. Важне питання з залу. Колись Коломия була центром машинобудування фактично. Була великі заводи. Щось від того взагалі, хоч якісь сліди лишилися, хоч щось живе, хоч якось. Залишились розвалини. Ну, там у вас була німецька компанія Ліон, яка робила кабеля. І що, вона живе, існує? Так, вона живе, існує. Ми прекрасно розуміємо, чому вона прийшла, тому що за рахунок низького рівня робочої сили. Витратна робоча сила. В принципі, зараз до 2000 робочих місць створено, вони планують розвиватися далі. Для Коломиї це, солідно, це непогано. Однозначно непогано. Ну, клімат і наповнення бюджету точно збільшилися. А ще якісь інвестиційні проекти заходять? Взагалі, як інвестиційний клімат Коломиї? Оце якраз проблема, насправді, з якою я стараюсь вирішити в Коломиї. Ну, взагалі, я як айтішник, я люблю абсолютно прозорість. Угу. Бо тому що за прозорістю є довіра. І от хочеться прийти і вибудувати систему таким чином, щоб будь-який мешканець Коломиї бачив кожну копійку витрачену бюджету. Бо тому що ми ж розуміємо, що ми його наповнюємо по факту. Навіть купивши щось в магазині, навіть якщо ти готівкою отримуєш цю зарплату, називають чорною її, так? Все рівно ти йдеш її витрачаєш, купуючи бензин, купуючи продукти харчування, відпочиваючи в якомусь закладі, і все рівно ці кошти так чи інакше попадають в наш бюджет. А щоб отримати інформацію про витрачання, ми бачимо якийсь звіт влади, там 150 мільйонів пішло на освіту, щось на медицину, щось туди, але це загальні суми, ми не бачимо, що всередині цих сум. І от хочеться через свій досвід, через призму свого досвіду, коли робив такі самі проекти в величезних компаніях, імплементувати це в Коломиї, тим самим повернути довіру до людей. Бо коли вони будуть залучені і бачити, куди кожна копійка їхніх коштів витрачається, воно вирішує декілька проблем насправді. Можливість, воно нівелює корупцію, бо тому що в прозорому просторі неможливо щось десь якось красти. Друге, воно повертає бізнесу, бо бізнес готовий платити більші податки, він розуміє, але коли в нього є відчуття, що ці кошти крадуть, він краще їх закумулює з боку, допоможе дитячому будинку або якомусь громадському проєкту. І третє – це інвестор, бо насправді інвестор, який приходить в невеличкі міста, такі як Коломия, дивиться і в першу чергу оцінює корупційні ризики для себе. Він не оцінює потенціал молоді, він не оцінює розміщення, він оцінює корупційні ризики. Якщо він буде бачити абсолютну прозорість у витрачанні коштів, це його буде підкупати. Навіть спілкуючись з великими компаніями, нашими клієнтами з Америки, з Європи. Чи можна сказати, що зараз, в принципі, інвестиційний клімат в зародковому стані в Коломиї, так? Ну, інвестиційна ситуація, я би сказав. Місто привабливе для інвестицій, місто привабливе, але... Через дешеву робочу силу, насамперед. Так. Але теж, коли компанія заходить і відбувається якась певна конкуренція за кадри, за людей, зарплата починає потихеньку рости. Ну, це логічно, базові принципи економіки. Конкурентної економіки, абсолютно вірно. Я навіть бачу по молоді, бо от проєкт SpaceUp, який ми теж заснували 4 роки назад, теж дуже успішний. Більше сотні, напевно, проєктів і заходів ми провели на базі цієї платформи, і більше 2000 молоді пройшло через ці тренінги. У нас і фотошкола, і дебатна школа, дуже хороший, цікавий кейс. Коли створилась дебатна школа, коли ми якраз на платформі SpaceUp, наші дебатери взяли перше місце в Івано-Франківську і ввійшли в трійку всеукраїнську. А хто їх вчив? Ви запрошували якихось тюторів? Ні, ми самі
самі самоорганізувалися, самі запрошували тьюторів зі Львова, з Києва, які їм допомагали організовувати це, вчили якихось базових правил дебатів. І зараз це вже ціла плеяда, я би сказав, молодих людей, яким подобається дебатний рух, і вони його дуже впевнено розвивають в Коломиї. Для чого вам от громадська діяльність? У вас же багато роботи. Що воно рухає? Чи часу багато? Відповідальність. От, власне, спейсап, оце, да. Відповідальність за середовище. Я взагалі створюю бізнес як соціально відповідальну складову середовище і стараюсь пропагувати це навіть серед інших бізнесменів. Не може так бути, коли ти живеш в тому чи іншому регіоні і рахуєш, що моя хата з краю. Нічого не буде змінюватись по факту. Для мене важлива відповідальність за середовище, в якому я живу. Ви є скалкою в оці влади? Ви як взагалі з владою співіснуєте? Ми не комунікуємо. Ага. Ну, війни немає? Ні, насправді немає. Я завжди відношуся до цього, якщо ти йдеш в політику, ти стаєш учасником цієї політики. Ну, да. Якщо ти не йдеш в політику, дуже багато інструментів і можливостей до розвитку середовища. Їх без комунікації, скажімо. Абсолютно вірно. А ви пробували взагалі? Ви не коментували, тому що ви пробували, вам не вдалося? Чи ви з самого початку аналізуючи, знаєте, що нема сенсу? І... Я бізнесмен і практик. Я стараюсь завжди економити ресурс, а основний ресурс – це час. Коли я розумію, що я можу реалізувати ті чи інші речі, не комунікуючи, ну, не створюючи якихось додаткових преград, якихось таких речей, я скоріше зроблю сам. Воно буде якісніше, ефективніше і швидше. Ви все-таки більше математик, ніж... Так, абсолютно вірно. Я більше математик. У вас була освіта Академія державного управління при президенті України. Ну, автоматично це означає, що ви всерйоз думали про роботу органів влади. Ну, який ще ж мотив був. Але для чого це підприємцю айтішників? Айтішник. Насправді, чи ви знову будуєте для себе світ, і кому вам добре хотілося б жити? Айті, от що таке айті насправді в сьогоднішньому світі? У нас, напевно, половина населення – це айтішники, навіть якщо ми користуємося девайсами. Ми теж вже частково, по суті, айтішники. Ми розбираємося в специфіці роботи цих девайсів, програм, з якими працюємо. IT вже перетворилося колись з якихось кодерів на набагато ширше визначення по факту. І у мене економічна і Академія президентів України, мені цікаво щось створювати, щось розкривати, щось організовувати. IT – це просто один з інструментів, який на сьогоднішній найбільш ефективний і найбільш інноваційний. Деколи, особливо в невеличких містечках, з пересторогою люди дивляться, хоча всі користуються Фейсбуком, соціальними мережами. І комфортно користуються. Всі мають можливість задати через них навіть питання влади або щось обговорити. Світ стає набагато відкритішим, більш контрольованішим, більш прозорішим, більш чіткішим. Тому мені подобається IT, але це більше як інструмент до розвитку. Більш контрольованим – це добре, що світ стає більш контрольованим? Контрольованим кожним мешканцем, кожним громадянином. Це мати на увазі, так. А коли світ контрольований, називаємо це таємним урядом і так далі, що ви знаєте ці всі теорії. Я не вірю в теорії заговорів. Я розумію, що відбуваються якісь процеси. В Україні неможливо, це теорія заговорів, чогось бардак такий, це точно. І насправді от, соціальні мережі дали можливість черпати інформацію не з конкретних телеканалів, які управляються олігархами чи групами впливу, а дало можливість більш поширше дивитися, донести до мешканця інформацію іншу. Ну, але з другого боку, інтернет і всі ці сітки – це більш тонкий інструмент може бути насправді. Маніпуляції? Маніпуляції, так. Може бути. Це ж така, ну, не будемо цим собі сушити голову. Залишився, залишився в чиїх руках, звичайно. Цікаво, що я зустрів от інформацію, що тема вашої магістерської електронне самоврядування. І коли це так прочитав, о, країна в смартфоні, це ж воно. Як вам наша країна в смартфоні за цей рік?
Ну, Дія розвивається зараз. Вийшла Дія 2. Дуже важко. А чим Дія 2? Що варто обновити? У мене стоїть Дія. Чим Дія 2 відрізняється? Обновляти завжди варто. Бо в кожній новій версії... Апгрейдити ви маєте на увазі, так? Да? В кожній новій версії 100% з'являються якісь нові можливості, якісь функціональність покращується і вирішуються баги. Ну, з багами новий, зрозуміло, так. Але чи, ну окей, не будемо це відволікатися. Ну і що, значить, Дія з'явилася, так? Дуже важко автоматизувати бюрократичні процеси, в принципі. Всі привикли... З такого рівня, на якому знаходиться наша країна, так. Всі привикли до папірчика, до довідки, до мокрої печатки і підпису конкретної людини. Хоча по факту цього не потрібно, якщо є якісь відкриті реєстри і можливість доступу до них кожного громадянина або кожного органу. Воно спрощує витрати, зменшує витрати на управління державне, більш комфортніше комунікацію, менше помилок виникає. Це рух вперед. Ми маємо приклад Естонії, ми маємо приклад європейських держав. І це те, що може дуже швидко створити середовище рівних можливостей для кожного. Підприємці, яким не потрібно йти і кланятись комусь, які можуть вдома вечором, витративши 20 хвилин, 30 хвилин, отримати інформацію. Тобто мінус корупція, знову ж, певно. І це той інструмент, яким можна дуже ефективно, дуже швидко скористатися для серйозного поступу вперед. От можу ще один розказати таку цікаву історію. Її немає в моїй біографії, але 10 років назад, коли я працював в великих компаніях, робив кар'єру, завжди Різдво, Великдень – це святе для нашого регіону. Я завжди був вдома, в родинному колі. У мене теж дружина. Зрозуміло, так. І в неї бабуся займалася вишивкою. Вишивала сорочки, це дуже популярно для нашого регіону. Мені стало цікаво, для чого? Для підтримки сім'ї, вона їх продає, ну, на пенсії, і ну, дає можливість... Прекрасний приробіток, хороша робота, добре коштує, крім того, так. І стало цікаво, де вона збуває. Ну, місто невеличке, і в нас є такий базар ранішній, де з рук перекупщики забирають ті речі, які люди створюють своїми руками. І стало цікаво, скільки? Ну, 200 гривень на той момент було. Приїжджаю, повертаюся в Київ, іду по торговому центру. 200 гривень за вишивану сорочку? Так, тоді так було. Іду по торговому центру, приблизно той самий виріб, та сама сорочка, 1200 гривень. І, мабуть, китайська, а не українська. Можливо, я не перевіряв, але в мене було таке внутрішнє відчуття несправедливості, тому що, по факту, додану вартість ці перекупщики вони не створили. Але, пройшовши три перекупщика, вона виросла в ціні майже в 6 разів. І тоді була виникла ідея зробити таку інтернет-платформу для хендмейдерів. Я розумів, що ця бабуся вона не вистачить. У неї є діти, внуки, які точно зацікавлені продати її дорожче. І я точно впевнений, що знайшлися б люди, які купили б її дешевше, ніж за 1200 гривень. Ви ж зробили таку платформу? Вона зараз номер один в Україні. Більше 50 тисяч людей скористалися послугами, не виїхали, а розвивали цю бізнес. Можете назвати прикламат, тому що це достойна насправді скриня. Штука. Скриня. Та, скриня ком.ua вроді би. Зараз займається брат, він далі її розвиває. Відома платформа, я її знаю, та, я на ній був. Тобто, хто на це зверніть увагу, насправді це вартує. На першому місці в Україні навіть так. Так. Вона народилася в Коломиї. З маленької ідеї і відчуття... З вашої ідеї. От автор скрині. Подивіться на нього, да, живого. Я автор, але не реалізатор. Більше туди вклав якраз мій брат своїх. Ви запустили процес, і вона є, слава Богу, що вона є. Ви от вирішили йти в політику. На цих виборах ви йдете від голосу на міського голову Коломиї. А чому не від ЄС, чи, скажімо, там, від «За майбутнє», чи від держави в смартфоні «Слуги народу»? Перше, ми вам запропонували, чи ви самі? Ні, ми самі. Ми дуже пильно старалися вибрати політичну партію, з якої готовий йти. Я розумів, що ви цей це час... Хто? Ваш... Ви я і моя своєю команда, командою. Так. В нас є дуже потужна команда в Коломиї, дуже хороша команда, професійна команда. Ми розуміли, що цей час в будь-якому випадку настане, і ми від цього нікуди не дінемося, тому що ми вже вперлися в громадському секторі, в якісь межі можливості для змін.
в бізнес-середовищі, в громадському секторі, ми розуміли, що потрібно рухатися далі. І після парламентських, ми не так давно до «Голосу» приєдналися, це було 4 місяці назад, якщо я не помиляюся, 3-4 місяці назад, ми обрали партійний бренд, з яким ми готові, який імпонує нашим цінностям, який є відкритий, який є ліберальним до бізнесу. І вибір буде великий. Враховуючи те, що в Верховній Раді представлено 5 партій, і дві з них точно нам не підходили, ми хотіли молоду. Дві які? ОПСЖ і «Слуги». Ну, враховуючи то, як розвивається ситуація. Я просто хочу почути другу, яку ви маєте на увазі, тому що після того, як лідер ваша Кіра сказала, що ви для неї більше ворог Петро, чим це, як його... Ну, в деяких моментах так. Перешні, да. Мені було цікаво, яка друга партія. Ну. А враховуючи те, що «Європейська солідарність» і «Батьківщина», вони вже досить такі знані партії з чітким сформованим авторитарним лідером і структурою вертикальною, і були представлені неодноразово певними командами, особливо у невеличких містечках, і ми знаємо ці команди, і вони нам не імпонували ні по яких напрямках. Ми розуміли, що «Голос» якраз це та команда, яка потрібна. Ми розуміємо, ну, якщо не відбудуться вибори раніше, ніж за 4 роки, в цю каденцію для місцевого осередку важлива підтримка фракції Верховної Ради. Коли ми познайомилися з Рахманіном, коли ми познайомилися з Юрчишином, ми зрозуміли, що ми зробили абсолютно вірний вибір. Ми приїхали в обласний осередок, сказали, от ми такі є, давайте співпрацювати. І що мене приємно вразило, Володимир Тищенко, який є головою обласного осередку, чітко дав зрозуміти, що ви можете вибудовувати команду самі. Не буде впливу зверху, так як це відбувається в партіях. І команду, яку ми набрали в «Голосі», теж тим самим принципами, як і в асоціацію. Кожного була можливість доєднатися, кожен міг заповнити анкету, і всі учасники, які вже були частиною цієї команди, приходили на співбесіду, всі задавали питання, далі проводилось голосування і людину приймали в команду. Чи вплинуло ваш вибір як айтішника, те, що Кіра Рудик, вона ж теж з IT-середовища, це теж для вас якимось чином змотивувало? Я чесно скажу, я дізнався про це пізніше. Чинок Вакарчука вас не розчарував? Ні. А чи відмажте зараз Вакарчука, як відмазує весь «Голос». От скажіть мені, що це правильно, що він ви хоч знайдіть оправдання. Я послухаю ваше оправдання. Немає такої категорії, як правильно. Є об'єктивні фактори, які впливають на те чи інше рішення кожного. Об'єктивні фактори. Коли людина реалізувала саме от і завела фракцію на своєму імені, на своєму авторитеті, людей, які він в тому числі відбирав, і зрозуміла, що лава запасних кадрових маленька, бо ми це бачимо, як зараз «Слуга» метається, пробуючи закрити людей, і їх не вистачає, їм приходить вертати якісь старі кадри, він заявив, що хоче йти в напрямку розвитку молоді, створювати навчальну платформу. І це дуже сильне рішення. І це ще одну річ показало. Людина не тримається за крісло. Вона дійсно готова творити якісні зміни. Для мене це було важливо, враховуючи... Ну, ми можемо уявити «Європейську солідарність» без Порошенка. Я не можу. Чи «Батьківщину» без Тимошенко, так? Так, логічно, так. Ну, ми маємо шанс побудувати інституційну партію. Партію, де дійсно є багато лідерів, де є можливість оцього ліфту соціального, політичного. Знаєте, яке тоді питання до вас? Скажімо, ваша партія, на загал верхушка і взагалі от концептуально, піде, скажімо, десь будете такі робити кроки, які ви не сприймаєте категорично. Чи виступите ви проти партії своєї? Звичайно. Насправді, всередині партії йде обговорення, і кожен має право висказати свою позицію, навести свої аргументи. І якщо вони будуть сильні і впевнені, не було до сих пір якихось пересторог. Уявімо, що таке станеться. Ви виступите проти партії?
відкрито? Скоріше так. Воно теж буде диктуватися об'єктивними факторами і реальністю, яка буде. Якщо партія перейде якісь червоні лінії, які важливі для мене, я саме про це, так. Мандат я складу однозначно. Воно, ну, я не можу бути не собою. Угу. Для мене важливо, хто я, як я живу, мої принципи і цінності. Бо на базі них я вибудовував всі проекти, які є. Я навіть в своїй компанії, є власником компанії, щороку я звітуюсь перед своїми працівниками про витрачені кошти в компанії. Хоча як власник можу цього не робити. Mm-hmm. Але для мене це важливо. Це мотивує людей і в них є відчуття причасності до розвитку цієї компанії. І я бачу, наскільки вони по-іншому починають дивитися. Сім'я як зреагувала на те, що ви йдете в політику? Ну, дружина мене взагалі завжди підтримувала у всьому. Бо ми з нею пройшли нелегкий шлях в Києві. Становлення, бо були і маленькі гостинки, і народження першої донечки, і різні ситуації в кожному житті буває. І на сьогодні я переконаний, що це, напевно, ну, точно найближча людина, на яку я можу завжди опертися. Вона знає мене як амбітного і людини, яка здатна творити зміни. І завжди це підтримує. Вона чим займається, ваша дружина? Вона має невеличку студію дитячого розвитку з діточками. Працює, але зараз в декреті народилася друга донечка. Mm-hmm. Тому... От ви сказали, що ви відбирали команду так само, як, скажімо, до вас. Говорили кожну особистість, що до вас але базово це ті, хто обговорюється, ті, хто були вже з самого початку. Тобто команда. Хто ця команда, чим вона сильна? От ваша, ви скажете, у вас дуже сильна команда. Як вона сталася, склалася? Коли ви створюєте громадські проекти на базі якихось певних принципів і цінностей, ви виступаєте вже як магніт. Угу. Подібне тягнеться до подібного. І в наше середовище почали попадати люди, які теж займалися громадською діяльністю, громадськими проектами. От є дуже хороший такий прецедент. Є в нас в команді Ірина Ярмоленко, вона є засновниця Франко театру. Це театр, який абсолютно незалежний. Вона своїми ресурсами невеликими зробила просто неймовірний, я рахую, театр для Коломиї. Зібрала трупу, вони виступають зараз по цілій Україні. Дуже круті вистави ставлять. І це виступило якось такою альтернативою, так, mm-hmm. стандартному. Там у нас є драматичний театр в Коломиї. З великими традиціями ваш театр коломийський. Так, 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 так. І змогла створити альтернативу, не слабшу, цікаву і яка має свого глядача. Є Іван Візнюк, який організації «Білий камінь». Це людина, яка не один громадський проєкт реалізувала в Коломиї, починаючи від стіни для скелелазання для розвитку дітей, закінчуючи якимись там столами для тенісні, шахматні столи. Є журналісти, які теж повернулися з Києва Коломию і живуть в Коломиї. Подібне притягує подібне. Якщо ти розділяєш ці цінності, їх підтверджуєш навіть в процесі комунікації, в своїх вчинках, в своїх діях, це знаходить зворотній зв'язок. Це все переважно молоді люди у вашій, так, у вашій команді, пливових людей, коломийських, там, хто через вас хоче піти на вибори. Були спроби, не вийшло. Були спроби. Так. Mm-hmm. Тобто ми відмовили десь 4-5 кандидатам, які потенційно пробували зайти, і це була відмова всіх, нам було обговорено між усіма і прийнято якесь рішення. Неформат для голосу, скажімо так. Так, неформат для голосу. А яка взагалі, от ви казали, що у вас Коломиї політично дуже так різноманітна, яка Коломиї взагалі політична, вона сама Коломиї в політичному сенсі? Я пам'ятаю, що я пару раз, коли випадково попадав на коломийські пабліки, там, ну, там твориться просто така агресивна подача за теперішню владу
абсолютно без всяких аргументів, без нічого. І це коли ми досить сильно відрізняли, так був потикався це перед виборами від других, скажімо, от, пабліків других районних центрів. Коли ми чомусь особливо було запалено на цьому. Як зараз ситуація з цим? Вже якась вона є соціологія там і так далі. Причина яка? Наш мер вже друга каденція, він вже 10 років при владі, і за цей час вибудував досить міцну вертикаль. Час дає можливість грамотно вибудувати оцю систему і захищати її. Але от, якщо ми робили соціологію, 85% мешканців нашого ОТГ Коломиї дуже хочуть змінити цю владу. Що хочуть, перепрошую? Змінити. Змін. Так, хочуть змін. Не готові підтримати діючого мера. Ми зробили от свою соціологію для того, щоб розуміти настрої взагалі мешканців. Тому... Які ви кажете відсоток? 85. Це соціологія якого часу, коли? Це на два тижні назад ми проводили. Ага, свіжа соціологія. Так, і категорично хочуть змінити 55%, скоріше хочуть, ніж ні, ще 30%. Ваш мер Ігор Слюсар, так. Він от керує вже дві каденції. Ви особисто вважаєте, що його потрібно міняти? Корупція, питання, чи корупція, чи неефективні рішення, причини які, плюси і мінуси? Я не можу сказати, він досить багато. Ну, як будь-який мер, який пробув дві каденції, ну неможливо нічого не зробити, ну... в принципі. Багато є поступу, але от те, з чим ми йдемо, та, от прозорість влади, як можна поміряти ефективність того чи іншого керівника, в принципі. У нас чомусь в невеличких містечках є такий міцний господарник, газда. Ну, але воно дуже йде поряд з ситуацією, краде, але щось робить. Ну це неправильно. Ну, клей не нюхає, людей не вбиває, слава Богу. Знаєте. Місто мають керувати управлінці, ефективні менеджери. Бо по суті це управління ресурсами міста. Є дві речі: це бюджет, це активи міста. І як розпоряджається цими активами і бюджетом міста керівник, так воно і розвивається. Відповідно, ми поміряти ефективність. От я хочу поміряти ефективність, допустимо, нашого мера, нашого ОТГ, нашого міста. Яким чином мені це зробити? Ну, була дорога не зремонтована, далі не зремонтована, якась трошки зремонтована. А чи можна було і ту дорогу зремонтувати? Я цього не знаю. Я не маю відповіді на це питання. От ми, коли моя компанія, коли автоматизовує бізнес, ми якраз і даємо можливість аналізу змін в процесі, в часі. І коли ми можемо зрозуміти рішення, які прийняв керівник відносно того періоду, цього, виходячи з ресурсів об'єктивних, які в нього є, тоді я можу сказати, це хороший мер або це поганий мер. От так має працювати система. От це ми хочемо впровадити. Ви йдете на вибори, у вас є програма, ви плануєте йти в мери. 5 пунктів основних. Базовий пункт – це якраз прозорість і в режимі реального часу і підзвітність громаді. Пункт номер 2 – це збереження архітектурних пам'яток. От ми маємо зараз дуже багато речей, які ну, просто розвалюють місто. Нас хотів розказати одну історію про казарми. У нас цісарські були, і зараз їх просто розбирають по цеглинці. І це боляче дивитися. Тому що потенційно можна було знайти механізми зберегти цю будівлю і зробити в ній чи заклади харчування. Ну, багато чого можна було так, зробити. Воно має якусь автентику, воно має історичну цінність, через яку можна навіть приваблювати. Це теж певний туристичний магніт для нашого регіону. У нас є серія таких будівель, якими, в принципі, ніхто не займається. Пробували їх якось, не знаю, реставрувати, але завжди це закінчувалось на словах. По факту нічого не робилося. Третє – це кадрова політика. Тому що дуже важливо прозорий конкурс. Ну, відбір. Взагалі от кажуть, що в нас немає людей, які готові брати на себе відповідальність і йти в владу.
Все залежить від керівника, від того, як організований процес. І якщо там є відкритість, там є справедливість, там є відстоювання цінності і є співпереживання саме за громаду, за Коломию, вони є, ці люди. Вони просто не готові ставати поряд з людьми з тої системи, яка зараз є. Це не означає, що вони будуть готові ставати, коли зміниться влада. У вас велика родина в Коломиї взагалі? На загал ціла, так. Родина, ну, досить велика. Тобто з двоюрідними братами, сестрами, тітками, дядьками, так. Кумами. Велика родина. Так. Складно вам буде, якщо до мера прийдете. Я навіть, в нас в партії, в нашій команді, от єдина команда, в яких, напевно, єдина, в яких немає дружин, кумів, сватів, братів. Хоча, якщо відкриваємо списки інших політичних партій, ну, так. Навіть по фаміліях можна зрозуміти. Українська традиція. Тому я не толерую ці речі взагалі. Ви в родині свої це пояснювали, сказали, що в обов'язковому типу, забудьте. Так. Навіть я, коли приймаю людину, от, можу вам підтвердити, в компанію до себе нового працівника, я організував такий процес, ми проводимо курси для всіх, хто бажає, для того, щоб зрозуміти навіть наскільки базові знання. Я розумію, об'єктивно я їх не можу отримати відповідного рівня. Але за час навчання я можу побачити потенціал росту людини. Відповідно, ми проводимо оці курси на протязі 2 тижнів і бачимо, як людина розвивається. Далі вона здає екзамени. Жодної людини не прийшло там по якомусь договорняку. Виключно конкурсна основа. Тобто може ваш племінник піти, але через конкурсну основу. Але може піти. Може. Так. Якщо він по відношенню до інших доведе, що він найбільш ефективний, найбільш перспективний, і це його з задоволенням, він стане частиною нашої команди. Ну, парадоксальна річ, що конкурсна комісія, яка буде приймати, вона буде знати, що це вона приймає племінника мера. Так що, може, ви дуже за це будете, а там уже, знаєте, на першу сходинку, коли спускаєшся, всі ці благі... Тому я йду з 3 компонентами. Економічна освіта, академія, державний управління і IT. Окей. Всі вони підсилюють один одного і дають можливість і інструменти для створення якраз середовища конкурентного, справедливого по відношенню до кожного. Вибори – дорога штука. Свої гроші вкладаєте? Чи є у вас, хто вас підтримує, скажімо так? Знаєте, я вам скажу, бюджет нашої компанії на сьогоднішній день десь в районі 300 тисяч гривень всього. Весь штаб працює на волонтерських засадах, у нас більше 12 чоловік. Всі члени ДВК прийшли до нас на волонтерських засадах. Ми за 2 тижні ми заповнили всі дільниці. У нас зараз більше сотні волонтерів, які доєдналися для того, щоб допомогти створити зміни в Коломиї. І це неймовірно запалює. Це неймовірно запалює. Ми покажемо, для мене ще важливо не тільки виграти і прийти в владу, важливо показати наступним поколінням, політика може бути іншою. Для цього не обов'язково бути серйозним дядьком з великими статками або дуже впливовим. Для цього просто треба бути амбітним, мати бажання змін і бути готовим до цих речей. От що важливо показати. Я взагалі привик всього, ну, до всього підводити особистим прикладом. Я не можу вимагати від людини того, чого не можу зробити сам. Для мене це важливо. Гроші відки? Частково це є мої кошти. Я як людина, яка кандидує в мера, я розумів, що це буде трошки більше. Але всі, хто є в команді, кожен, хто скільки може, докладається своїм. А у вас так взагалі на шапку у вас отак, так? Абсолютно вірно. Є, звичайно, там мої клієнти, які, коли дізналися, що я кандидатую, от зараз надіслав їм номер рахунку, вже прибув перший фонд створений, теж зголосилися допомогти в фінансовому плані. Тобто ви якимось файндрайзингом займаєтеся все-таки, так? У вас є політехнолог взагалі? Хто займається? Як будете комунікацію з виборцями? Ходите по дворах чи в церкву, там, я не знаю. Ну, основну функцію політехнолога зараз
взяв на себе я, виходячи з свого досвіду, виходячи з освіти. Але основний напрямок – це робота безпосередньо з людьми. От тільки за останні два тижні я провів, напевно, поверх 20 зустрічей. На ці зустрічі дуже відгукуються люди. Від 15 до 35 людей в дворах збираються, ми спілкуємося, комунікуємо. І ми не можемо собі дозволити заклеїти все місто бордами. Це дуже дорого. Ми там взяли буквально декілька сітілайтів, і мого обличчя насправді на жодному борді немає в Коломиї. Багато людей мене не знає, і коли я приходжу спілкуватися, вони дивуються, а ми про вас нічого не знали. О, класно, ми будемо вас підтримувати. Це теж запалює, і воно просуває нас крок за кроком. Дуже велику кількість газет зробили. Ну, там, змогли там дві палатки організувати і поставити в якихось найбільш таких місцях, де найбільше людей проходить. І воно працює. Плюс соціальні мережі. Їх ніхто не відміняв, і зараз це простіше якраз робити. Ну, я вже казав про коломийські пабліки, що там народ да, запалений, що там можна кіта, що цей. Як ви думаєте, на цих виборах гречка буде працювати? Вона вже у нас працює. Вже працює. Один з кандидатів вже в церквах роздавав тортики. Ну, маємо прецедент, насправді це не важко перевірити навіть хто. Люди не міняються. От в нас всі кажуть, насправді, от коли я з людьми зустрічаюся, абсолютно зневіра. Зневіра до змін. Вони кажуть, політика – це брудна справа. Ну, я апелюю завжди. Ну, хто робить політику? Ну, політика вона собі не зряла, це щось не збоку стоїть. Це конкретні люди, які роблять цю політику. Хочете іншу політику – міняйте людей в цій політиці. Ви ж маєте інструмент політичної відповідальності. Раз на 5 років ви можете ним скористатися. Персонально, кожен. Якщо не працює правоохоронна система, на думку мешканців, якщо не працюють інші інструменти, ось у вас є реальна можливість. Ви можете ним скористатися. І в залежності від того, яким чином скористаються люди з оцим інструментом, така й буде політика завтра, наступних 5 років. Якщо людині цікавіше взяти шматочок тортика, ну... Так є, це правда. Є така думка, що зміни стосовно місцевих виборів – це узаконення, от, ну, за таке феодалізму і демонтаж державності. Що я маю на увазі? Мовляв, кажуть, що 136 новоутворених рад перед під контроль місцевих так званих баронів і мінтів. Чи є підстави для таких висновків? Немає. Я думаю, що це перебільшено, і ми пробуємо давати оцінку через призму минулого. Немає зараз наскільки сильних інструментів, щоб хтось зміг закумулювати в своїх руках наскільки потужну владу в регіонах. Є спротив, люди мають можливість щось змінювати. Ну, об'єктивно мають можливість цю змінювати. Деколи це важко, деколи є там фізичний тиск, умовно. Ну, я переконаний, що в деяких громадах до цього доходить. Але в будь-якому випадку у нас демократія. Ну, в будь-якому випадку, так. В нас згодом. Свобода слова. В нас є можливість апелювати, от це ж в нас причин, чому голос, тому що ми можемо апелювати навіть і отримувати підтримку від наших колег у Верховній Раді. Тому що якщо вони там дають депутатський запит на регіон, це більш дієвий інструмент, ніж просто громадський активіст спробує якимось чином вплинути на ситуацію. Інструменти ці є. Їх просто потрібно шукати і знаходити і реалізовувати. Не вірю, що хтось здатен наскільки сильну владу закумулювати. Ви займаєтеся бізнесом, ви безпосередньо цим стикаєтеся. Децентралізація ще взагалі дихає чи ні? Що мається на увазі децентралізація? То мається на увазі, що зараз, що та безповоротня децентралізація, яка ще була, скажімо, почалася при Порошенкові, як би це ім'я вас там нічого не дратувало, так є. От. І зараз це все потихеньку згортається. Чи ви відчуваєте на своїй шкірі, скажімо, в бізнесі, в політиці, що переміни не стали незворотні? Ну, я не відчуваю, що воно згортається насправді. Ну, об'єктивно, знаходячись в місті Коломиї, ну,
Не відчуваю, що щось гуртається, навпаки, покращується. Більше того, є певних ряд законів, які там вступлять в дію там, в 2021 році, що дасть ще ширші повноваження, угу. можливість більшого акумулювання бюджетних коштів, взагалі коштів на потреби міст. Угу. Тому ні, просто цими інструментами не користуються. Чомусь влада на місцях, вона не готова була до них. Ну, не готова. Якщо обласні центри, більші місця, вони швидше з цим розбираються, то більш-менші міста дуже повільні. От аналітично дивлячись на ситуацію теперішнього, які ви прогнозуєте результати виборів у нас в області для влади і для опозиційних сил? Ну, прогнозувати взагалі дуже така. Ви ж айтішник? Так, айтішник, але, на жаль, не все можна поставити на математичні формули чи на алгоритми. І в першу чергу є людський фактор. І психологію... В нас взагалі цікавий регіон і несподіваний. Виходячи там з політичної кон'юнктури, є відчуття, що є запит на зміни. Він не пропав. Був одна спроба, коли в нас змінилася зараз кардинально влада і слуги отримали монобільшість. Було розчарування, бо тому що зміни є, але того професіоналізму, якого очікували, його немає. Відповідно, люди більш обережно будуть відноситись до потенційних кандидатів, оцінювати їх не з точки зору «це нове обличчя». Чи це молоде обличчя, а ще з точки зору... Так, як було попередній раз, мається на увазі. Є якийсь бекграунд, є якийсь досвід управлінський, є якась відповідна освіта для тих чи інших речей. Необережніше будуть відноситися. Гречка все рівно буде працювати. Ну, ми від неї дінемося. Є певні групи населення, які дуже чутливі до цього інструменту, технологій. Є ті, які навпаки дуже розчарувалися після останніх виборів і просто не прийдуть на вибори. Можливо, навіть явка буде менша, ніж минулого разу. Є ще фактор нового бюлетня, так, і зміни виборчого законодавства, і категорія суспільства, яка, можливо, не до кінця розбереться, і отримаємо дуже велику кількість спорщених бюлетнів. Угу. Важко щось спрогнозувати, але запит на зміни є. І це тішить. Запит на зміни ще залишився, можна сказати, слава Богу. Так. Як Коломия справляється з ситуацією цією форс-мажорною зараз для всієї планети з коронавірусом? Ой, дуже тяжко. Ми були недавно у червоній зоні, відповідно, отримали мітинги під міською радою і підприємців спочатку, потім батьків, коли заявили про те, що буде дистанційне навчання. Реакція влади була явно не та, яку очікували мешканці. Був певна маніпуляція, обман. Ну, воно погіршило. Об'єктивно погіршило. Відношення між народом і владою, ви маєте на увазі? Однозначно. Так? І бізнес погіршило, клімат. І, це само собою. Люди дуже накручені, тому що це не є велике місто. І воно стоїть на межі виживання. Для деяких сімей отримати бізнесу, місячну заробітну плату, воно ставить їх на межу виживання. І для цього потрібна була чітка, зрозуміла програма. А в нас чомусь влада тільки переписувала, от на рівні області видавали те чи інше рішення. У нас програма на рівні держави навіть не було. Так що тут говорити про так, але децентралізація дала можливості, інструменти на місці рішати, якось впливати. Ну, розробити програму і домовитися з бізнесом, домовитися з громадою про якісь пом'якшення, якісь потенційні можливості. Але якщо владі байдуже, і це просто йде під копірку переписування рішення зверху вниз, ефекту від цього не буде. Ну, і це трошки підняло градус відношення. Окей, закінчиться вибори, ви стаєте мером. І... Приходить наступна, зараз прогнозують другу хвилю коронавірусу. Йде зима, йде осінь, зима. Ваші кроки, які будуть на місці мера у зв'язку з цим, наприклад? От то, що ви називаєте децентралізація, і то, що ви можете самі на місці щось вирішувати, не оглядаючись на центральну владу? Ну, по-перше, щоб робити якісь ті чи інші рішення, потрібна аналітика. Поки ми її не розуміємо, об'єктивно не розуміємо,
Поки ми маємо маніпуляцію з точки зору там, і кількості місць в лікарнях, і обслуговування, бо це ж ОТГ, це вже набагато більше. Це є сіл мешканці, які приїжджають до нас і в лікарню попадають. І дивно дивитися, коли закривають мілкий бізнес, але дозволяють гуляти велике весілля. Ну так не повинно бути. Не спрацювала в тому числі інформаційна політика нашої влади. Вони не змогли донести і пояснити якісь інструменти і підняти якісь відчуття навіть персональної відповідальності за середовище. З бізнесом теж можна працювати, але все рівно є санітайзери, є можливість контролю там, носіння тих же масок, рукавичок і так далі. Бізнес готовий нести ці додаткові витрати для того, щоб продовжувати працювати. Ну так. І вони готові відповідально до цього відноситися. Але для цього потрібна чітка програма. Бліц. Ми підходимо до кінця вже, наш час спливає. Це ж блуд. Тут зараз... все тільки починається. Тут тільки це все починається, так. Коротке питання, але ви можете відповідати, як вам зручно. Найдорожча річ, яку ви придбали за останні 5 років. Це не обов'язково для себе взагалі. Може для дружини, там, не знаю, там 20-каратний брильянт чи ще щось. В автомобілі в лізинг на компанію взяв. Ну, це мій службовий автомобіль. Відсотків мого часу йде з боротьбою з ризиками, а 20 з розвитком. Я стараюсь прораховувати якісь речі, які можуть привести до конфліктів, до проблем, до якихось таких речей, і працюю з ними. Кожен управлінець на якомусь етапі починає працювати з ризиками вже більше. Бо якщо ти все грамотно створив середовище, конкурентне, ефективне середовище, воно розвивається само. Це ж ціль кожного управлінця, щоб створити середовище, яке розвивається. Тому я працюю з ризиками і захищаю середовище. Тому стараюсь мінімальну кількість помилок робити. Відповідно, доводити важко неправоту, але прецедентів дуже багато. Ну, об'єктивних прецедентів. Ну, неможливо проти об'єктивності піти, проти реальності. Тому так, визнаю. Чого або кого ви боїтеся, якщо боїтеся? Який ваш найбільший страх, Давіде? Так я вам задам питання. Я навіть скажу, я вчора цей страх пережив. В мене був просто вчора перший прямий ефір взагалі в моєму житті на Галичині, де були дебати. І я вже давно не відчував такого дискомфорту і страху. І так жеребкування визначило, що я ще й перший виступав. І вийшовши перед камерами, я взагалі по натурі емпат, мені важливий зворотній зв'язок конкретної людини, з якою я спілкуюся. Мені легше працювати з
людьми, коли є 35-40 людей навіть в залі, люди, я відчуваю їхню енергетику. А коли ти працюєш на камеру, ти не отримуєш зворотнього зв'язку. І для мене, мені вдалося тільки за 2 години себе якось зібрати докупи і спробувати систематизувати все, що я хотів сказати. Тому... Ви скажете, що ви емпат. Останнє запитання. Емпатія спасе світ? Однозначно. Співпереживання завжди дає набагато краще. Воно зупиняє від нерозумних кроків. Ми не машини. Ми не можемо поставити все на огороди. Психологія, емоції важливі. І це те, що нас робить людьми. Бо якщо б нас це не робило з людьми, то машини вже б давно у нас почали. Це сказав айтішник, який знає трошки більше про ці машини. Це був Володимир Білоус, який йде на вибори від партії «Голос». Я вам бажаю успіху. Дякую. Дякую за приємне спілкування. Дякую. Емпатія.